краще б дружувати залізницею без жодних зупинок. Чому всі жінки, мов вулканічні хвилі, після кохання втікають прибою на захід? Чому всі квитки додому давно вже розкуплені? Там, де її чекають, мене немає. Стріла Амура ретельно отрутою змащі. В залі очікування ще пахне її парфумом. Хто, скажи мені, хто вигадав ці кляті потяги? Ну нафіга все це небо, коли залишаєшся сам на вокзалі? Я наздожену її потяг та зірву всі з-під крани. Ціни на любов зростають пропорційно до відстані. Yeah.